Тема дня. Оперативно, достовірно, по суті. Це, звісно, вже кліше якесь певне. Але, ну, козацький марш, а який ще? Зродились ми великої години. Цієї великої української години вітаємо глядачів Суспільного і особливо тих, хто особисто, аж до власної участі, переживає зродження чи то народження нової української армії. Оунівський марш на слова Олеся Бабія від учора презентований як марш нової армії, офіційно презентований Генеральним штабом. Глядачі Суспільного зможуть повніше і побачити, і почути в програмі «Знак запитання», ефір якої розпочнеться одразу після випуску новин програми «Телекур'єр». Ну, а зараз ми взяли фрагмент для того, щоб запросити до розмови, ну, власне, як епіграф до розмови про знаки, звуки, символи і сенси нової української армії. Як відлуння Дня Збройних Сил України. Сьогоднішня тема – армія, знаки розрізнення. І я дуже вдячна гостям, які погодились поміркувати на цю тему і зацікавились цією темою. Спасибі вам, В'ячеславе, спасибі Сергію Миколайовичу. Власне, ось про це нова стара розрізнення, знаки розрізнення, я кажу, відмінність від армії старої і від тої армії, з якою зараз воюємо. І коли ми говоримо про знаки, звуки, символи, найчастіше і вчора, в тому числі, ну, вважається ця тема другорядною. Ну, принаймні, не першочерговою. Тому ми в другий день говоримо. Але саме до вас я хочу звернутися із питанням, пане Сергію. Другорядна, першорядна, наскільки важлива тема знаків, символів і ось цього розрізнення, ось цього маркеру свій-чужий? З філософської точки зору. Ну, справді, на перший погляд може скластися враження, що, мовляв, ну, це дрібниці, це не так суттєво, тим паче на тлі таких бурхливих подій, як сьогодні. І, ну, здавалося б, нема про що говорити. Насправді, це проблема ключова, це засаднича проблема. І щоб її зрозуміти, треба повернутися трохи назад. Той буремний, драматичний 14-й рік. Сьогодні вже, ну, всі зійшлися на тому, що українська армія була не готова до того 14-го року. Не було боєздатних підрозділів, вони лічилися там одиницями. Та навіть одиницями лічилися самі бійці. Було, ну, жахлива ситуація була. Бронетехніка стояла без двигунів, без акумуляторів. І ось про це кажуть, що армія була не готова. Так, але найглибша неготовність нашої армії була не в цьому. А в чому, власне? В тому, що наш солдат, наш боєць не міг стріляти у ворога. Чому? А тому, що він його не сприймав як ворога. Ось це ключове, оце фундаментальне. Зараз кажуть, гібридна війна.
я думаю, що будь-яка війна є гібридною. В тому сенсі, що для того, щоб розпочати військові дії, армійці мають бути не лише озброєні, не лише навчені, а вони мають мати перед собою образ ворога. І без цього воювати неможливо. І ось лише після того, як минуло кілька місяців, коли наші бійці побачили вбитих друзів, товаришів, коли минув Іловайськ, коли минув той парад, коли наших гнали полонених вулицями Донецька, тобто це не просто якісь варварські дії, це щось абсолютно неймовірне. Нелюдське. І жодна армія світу подібних речей собі не дозволяє. І ось лише після цього з'явилася така собі, ну, якщо хочете, культура ненависті. І ось лише після цього ми, наші воїни, були здатні воювати. Чому ми втратили Крим, чому ми втратили велику частину на Сході? Тому що на першому етапі наші бійці, ну, просто не могли переступити ось цей психологічний бар'єр. І ось тепер проблема, як сформувати той образ і супротивника, і самих себе, щоб армія стала дійсно армією. Ось проблема на сьогодні. Ось цей маркер свій, чужий. Я підтверджую ваші слова, що я пам'ятаю півроку, рівно півроку, коли було написано в інформаційний спротив, вони сказали, що все, тепер наші хлопці можуть стріляти в ворога, вже можуть стріляти. І тоді ми почали вперше в ефірах говорити «війна», тому що зрозуміли, що ось, на жаль, ми перетнули цю межу. Зараз до В'ячеслава, який і в тій армії служив. Власне, коли ми говоримо про 6 грудня, то це якраз була та армія, яка була не готова, яка в 14-му була не готова. Але коли ми говоримо про свій чужий, давайте все-таки трохи ось цієї історії ще про стару армію. Стару, про яку ми говоримо? Про ту, що була до 14-го? Чи про ту, що була в Радянському Союзі? Чи про ту, що була в Радянській Російській імперії? Чи все-таки стара? Це теж наша, бо ми можемо говорити про українську армію. І ось цей Оунівський марш, він з тої армії. Як тут? Оце слово «старий», ми його куди? В свій чи в чужий? Я нагадую, що Україна є правонаступницею не просто УРСР, а ще й УНР. Зокрема, першому президенту України Кравчуку, Леоніду Макаровичу Кравчуку, були передані клейноди. Дійсно, до цього часу була тяглість від УНР, нехай в еміграції, але була. Клейноди знаходилися якраз в еміграції. Клейноди знаходилися за кордоном, в еміграції. І зараз вони, власне, є атрибутами влади президента, голови нашої держави. Тобто, Україна є спадкоємницею УНР. І зрозуміло, що чому б не бути і спадкоємницею, звичайно, що і у військовій сфері, у військових статутах, у військовій, ну, взагалі, атрибутиці і так далі. Звичайно, що є нові виклики, але так чи інакше старі такі є. І це вже видко по нашій формі. Наприклад, піхота носить мазепинку, всім відомо. І зараз вже ми бачимо солдата, який носить мазепинку, ну, доволі таки незнайома, але це тяглість саме до тих часів УНР. УНР, тоді в однострої УНР була мазепинка. Була мазепинка. А мазепинка – це часи Мазепину, тобто це ще глибше ми йдемо. Це ще глибше, це ще у часи козацтва. Так. Ось, якщо так заглиблюватися. Звичайно, що на однострої обов'язково є тризуб. Це символ і УНР, і взагалі це символ київських князів. Так само. Якщо ми ще на початку 14-го року мали форму, ну, це знаєте, це такий циганський табор, хто в дубке. Тобто дубок – це українська форма, але 90-х, початку 2000-х років. Хто в німецькій формі, хто в англійській формі, хто в французькій формі. Ну, тому такий трошки циганський табір нагадував. То вже, коли ми повернулися, наприклад, з Південного Котла, це у серпні 14-го року, всі ми одяглися в піксель, ну, всім відомий піксель. Тобто, в серпні 14-го року вже армія
вся армія мала піксель. І не тільки на параді 24-го числа, але і я ще до цього, ну, цього часу отримав піксель. Тобто вся армія була одягнута вже у піксель. Захисники Донецького аеропорту? Захисники Донецького аеропорту були в пікселі. Угу. Ну, тобто, ще, наприклад, Іловайськ ще без пікселя, а Савур-Могила без, а вже Донецький аеропорт і Дебальцево – це вже солдати, які мали, ну, іншу форму. Значно відрізнялися. А коли, ну, наприклад, да, Південний котел і напроти тебе, ну, солдат, ну, скажімо так, як, або солдат російської армії, який переодягнутий перед під місцевих, тобто вони одягнуті в таку саму форму і сидиш, ну, тобто або німецьку, або англійську, і що робити, не знаєш. А тому ми у серпні 14 року у пікселі, а безпосередньо так звані ДНР, ЛНР, тобто терористичні групування, в російській формі зненацька. Ага. У російської армії є сучасна форма? Так, і вони в цій формі, так. Тобто, принаймні, вже є оця відмінність? Є відмінність, і, ну, стає зрозуміло, ось, хто їх, власне, снабжає, звідки вони все це беруть. Хоча, ну, всі ж кричать, що, мовляв, так і є, їх снабжає Росія, від цієї форми даруйте, від шкарпеток до граду, і це є докази в цьому. Ну, але ж, як кажуть, їх там нет. Постійно вони, ну, цього волають, що, мовляв, їх там нет. А щодо того, про що так слушно зауважив Сергій Миколаївич, що в 14-му все-таки ми були більше не готові не тому, що не було танків, і не тому, що не було форми, а тому, що не було ворога. Погоджуєтесь? Знаєте, в мене було дивне, коли я прийшов, і у одного хлопця на наплічнику я побачив тигрівську стрічку. І я, як історик, йому почав розкладати, а він же ж там почав казати, що, мовляв, мої діди. Так, діди воювали. Я кажу, ну, розумієш, якщо твій дід воював з георгіївською саме стрічкою, то він воював, м'яко кажучи, не на тому боці, бо під час війни була гвардійська стрічка, вона інша трошки. А георгіївська, наприклад, була у власовців, колаборантів, які співпрацювали з ворогом. Так інакше було хлопця, треба було пояснювати. Багато хлопців так ще були проти Майдану. Деякі були настрої якісь там незрозумілі. І в 25-й бригаді, ну, на жаль, були такі випадки, коли здавалося у полон. І так далі, і так далі. Тоді треба було хлопцям пояснювати, дійсно, що ми воюємо проти ворога. Вони кажуть, ну це ж Новоросія. Я питаю, а яку ти новоросійську кухню знаєш? А новоросійські якісь слова? Народні новоросійські танці, можливо, ти знаєш. І культуру. Якісь культуру там, і так далі. Можливо, вони вишивають якось в інший спосіб. Я кажу, що це абсолютно колоніальна вигадка. Так само, як Нова Каледонія, Нова Англія, Нова Шотландія, ну, і так далі, тому подібне. Нова Зеландія, дорогі. Колоніальна абсолютно вигадка, і треба було хлопцям пояснювати, ну, каже, так і так, ну, тут ж, мовляв, був Потьомкін, Суворов і так далі, тому треба було хлопцям пояснювати, бо вони жили, ну, старою парадигмою, і, ну, на жаль, так, дійсно, з 91-го року ми це не зробили, і робимо це зараз. Ця, наприклад, декомунізація, яка пройшла, я її, насправді, палкий прихильник. Діалектика каже, що буття визначає свідомість. Абсолютно це погоджуюся. Ми нещодавно перейменували вулицю Суворова на честь кіборга Піловарова. І це насправді дуже важливо, що ти йдеш на вулиці Ката Суворова, який, наприклад, тут знищував ногайців в 18 столітті. В Приморську, в нашому, так. А йдеш по вулиці кіборга Піловарова. Не по вулиці Радянської України, а по вулиці Незалежної України, а не якоїсь там радянської, не проспекту Леніна, а проспектом Соборному. Ну, і так далі, і так далі. Це змінює свідомість. Буття – свідомість, а свідомість – буття, якщо вже на те пішло. І тут я знову-таки до вас, пане Сергій, на вашу думку, ми про це говорили. Пам'ятаєте, коли залунали марші, коли, ну, наскільки музика важлива, наскільки важливий звук, форма, колір, точка, графіка і звук. І наскільки звук впливає на свідомість, підсвідомість, ви ще тут як музикант, я вас запитую. Отже, марш нової армії, старий, новий. Чи треба тут щось абсолютно нове? Чи все-таки нове-старе? І що робити зі старим? Ну, з тим же козацьким маршем. Дуже суттєве питання. Знову можна трохи повернутися
назад. Ну, історія, тут нічого не зробиш, тут треба постійно повертатися, оглядатися, озиратися навколо. Що відбувалося в Росії перед тим, як почалася війна? Вони почали готуватися задовго до початку. Мене десь вже з початку 2000-х вразило величезна кількість фільмів про війну. І величезна кількість Другу світову. Про Другу світову. І величезна кількість фільмів, пов'язаних з злочинністю. І дуже чутливий момент, коли бандит, коли корупціонер, коли повія, збочинець Кравченко, Петренко, Іваненко, українці. Шевчук, зрадник, ну він саме ж. Мене тоді це вразило, і я відчув, що вони готуються вже тоді. Про що це говорить? Перше, ніякої ідеології там немає. Ну, була спроба розмовляти про скрепи, потім про Новоросію, але це виявилося таким пшиком, що зараз про це ніхто не згадує. І тут стає зрозуміло, що треба апелювати до підсвідомості, до відчуття, безпосереднього відчуття. А що тут є найпершим? Звук, мелодія, колір. От колір. Візьмемо колір. Скажімо так, знову ж таки, історичне питання. А між ким і ким була громадянська війна? Ну, всі знають. І раптом ми бачимо між білими і червоними. Пояснити, в чому різниця, зараз ну, далеко не кожен зможе. А ось просто сказати, ти за кого, за білих чи за червоних, це зрозуміло. Колір як бренд. Це зрозуміло. Візьмемо більш простий приклад. Ми дивимося футбол. І раптом ми усвідомлюємо, що вийшли дві команди, дуже по-різному одягнені. Тепер уявімо собі, що вони вийшли не в білому, в чорному, чи там в зеленому, жовтому, а вийшли всі в білому. Чи в сірому. Виявляється, не можна ні грати, ні спостерігати, ні з екрану телебачення, ні на стадіоні. І що дуже важливо, неможливо судити. Судити. Адже пригадується відразу, що починаючи з Крима, з тих зелених чоловічків, ці люди були без шевронів. Без шевронів. Оце дуже важливий момент. І зараз ось нам кажуть, що на Донбасі росіяни були в якійсь невизначеній формі. Форма – це принциповий момент. І те, якою буде форма, який буде колір, який буде звук, є фундаментально важливим. Це має починатися з малку, це має виховуватися з малку. Ви чудово почали з нового маршу. Безумовно, має залунати нова музика, мають на екрану вийти нові фільми. До речі, вчора була чудова прем'єра «Кіборгів». Сьогодні, і сьогоднішня по всій Україні. Сьогодні ось ця музика, а у нас тоді «Кіборг». Всі фільми мають повністю витиснути все старе. Повністю. І лише на цій основі вже наші молоді хлопці, які ще не в армії, які ще сидять у школі, зможуть стати гідними захисниками вітчизни. Щось хотів слово додати? Ага. Так, у нас ми намагаємося виховувати нову молодь. Ну, тут ведемо партизанську роботу, і держава, сподіваємося, там ще робить свою. Я дякую, наприклад, кінотеатру Довженка. Ми показуємо багато фільмів. І вчора, зокрема, був фільм про Іловайськ, інші. І перед цим, і в січні у нас будуть фільми і про Донецький аеропорт, це документальний, і про Василя Сліпака, Героя України, і так далі, і так далі. Тобто ми намагаємося молоді показувати, що, по-перше, українське кіно є, ось не російське, а українське кіно. І воно про українське. Так, так, саме наше. І виховувати їх на цих прикладах. І я хотів би додати, що інколи, так, ви кажете, звук, сенси, знаки, інколи навіть запах. Згадайте Миколу Воронова «Євшан Зілля».
І от він же від запаху, запах цей згадав. І для нас так само, ну, запах, мабуть, запах борщику. Знаєш, відрізняється від запаху щей. І це теж питомо наше. Але повертаючи до козацького маршу, і тут ми починали, звідки було це питання, і чому Лариса Мала, морпіх, Лариса Мала відповідала козацьке, тому що на святкуванні морської піхоти 16 листопада, 17 листопада, дводенне було святкування, їхній новий прапор вносили під козацький марш. І це чудесно. Цей він, от він продовжує надихати. І з нею ми міркували, наскільки важливі форми, дати, сенси, звуки. І я пропоную фрагмент цієї розмови вашій увазі. Я перепрошую за якість відео, бо я сама знімала на ту камеру, яку Лариса мені колись подарувала. І потім вже будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Отже, увага на екран. Наша колега Лариса Мала сьогодні морський піхотинець. Прошу. А що значить стара і нова форма? Стара форма, которая вже... Півроку? В учебці отримала. А, ага. Нам видавали вже в секторі. Нова, просто нова. Я пам'ятаю, там щось точилося в Фейсбуці. Ну, я зараз не про це. Чорний берет – це що? Це тому, що красиво? Це так дуже по-американськи, якщо чесно. Чорний берет – це не одяг. Навіть не ознака морської піхоти. Чорний берет – це спосіб життя, спосіб мислення і спосіб відчуття світу довкола, в тому середовищі, в якому ти знаходишся у Збройних силах на цьому етапі життя. Я коли побачила сьогодні в залі оце 25 років, я вирішила, що щось помилилося, і це декорації з минулого концерту. А потім почула, що 25 років морській піхоті України. Ну от все одно ми щось намішуємо. Чи нам важливо все-таки, що 25? Хай які вже були, але все-таки 25. Чи чесніше казати люди, які 25? Ну, в кращому випадку 2. Морська піхота, кажуть, що її прообраз був ще у запорізьких козаків, які висаджувались так само з своїх човнів, брали там території певні, так, штурмували і ну, тобто були прообразом морських піхотинців. Є якісь певні традиції, як це робилося. Якась тяглість все-таки є. Просто ми її переривали і не вивчали. Звичайно. Хлопці вважають себе нащадками козаків. І вони поводяться як козаки. Вони навіть, я вже казала про це колись, вони навіть собі позивні беруть козацькі. Я не з козацьким прізвиськом. По-перше, тому що серед козаків жінок наразі не помічено було. Це приховувалося. Так. А по-друге, тому що, був такий фільм цікавий. Про американську армію, де жінка, яка нічого не вміла, не знала, пішла в армію, і там все склалося. Це да, Джейн. Я матрос Джейн. Я коли отримувала чорний берет, він надягав нам чорні берети після маршу. І кожному щось знайшов таке особисте, особливе. Коли мені надягав берет, Він так всіх приобіймав і казав, мені сказав Джейнушка. Було дуже приємно. І от на такій би сентиментальній ноті закінчувати, але я хочу ще встигнути два побоювання і прошу, щоб ви їх
ну, зреагували на них. Отже, з одного боку, Фейсбук суперечки, не треба чорний, не треба маруновий, не треба блакитний, ну, тобто, що не робиться, все не так. З другого року, ці 25 років, з другого боку, ці 25 років, формальність, нафталін, що більш небезпечне і що з цим робити? Дуже коротко, В'ячеславе, і ну, я гадаю, що все ж таки ми маємо мати свої знаки. І цей кольор марун цілком відносився до кольору прапору запорожців. Він був малиновий, дуже близький до марунового. І не треба лякатися нового. І як скоріше ми відійдемо від старого радянського, на мою думку, тим краще. Тим скоріше переможемо. Тим скоріше переможемо. Сергій Миколаївич. Я б на закінчення таку річ сказав би. Путін декілька разів казав, ми єдиний народ. Ось це найбільш складна проблема. Оце єдиний народ. Ми зараз намагаємося відстоювати свою думку, свою позицію і своє право бути іншим народом. В цьому, власне кажучи, і полягає, на мій погляд, зміст того, що відбувається. До речі, один з ключових філософів 20-го століття, Жак Деріда, він каже, в основі життя лежить різниця, відмінність, відмінювання, діферанс французькою, діферанс. Так ось, ми хочемо відчути і довести світу свою відмінність. Ось і все. Будемо це робити. Спасибі, що ви це робите. Будемо продовжувати. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. Переможемо. Тема дня. Оперативно, достовірно, по суті.